На степових просторах півдня України, там, де зливаються річки Інгул і Південний Буг, за 65 кілометрів від Чорного моря розкинулося місто Миколаїв, історія якого починає відлік від 1789 року, коли розпочалося будівництво верфі під керівництвом князя Григорія Потьомкіна. Сьогодні Миколаїв є великим транспортним, промисловим, суднобудівним, туристичним центром України. Місто має декілька власних рекордів. Тут є Інгульський міст, підйомна частина якого найбільша в Європі, а також Варварівський міст, єдиний міст в Україні, розведення якого виконується горизонтально з поворотом на 90 градусів. Окрасою міста є чудові парки, сквери, де можна побачити секвою з Північної Америки, японську сакуру, деревовидну півонію з Китаю. У 2001 році серед імен малих планет з'явилася планета номер 8141 Ніколаїв, названа на честь міста. Візитівкою Миколаєва є музей суднобудування і флоту, відкритий у 1978 році в старовинному будинку пам'ятці архітектури кінця 18-го, початку 19-го століття, побудований у стилі раннього російського класицизму за проєктом архітектора Петра Нєслова. У 1793 році будинок служив канцелярією та помешканням для головних командирів Чорноморського флоту і портів та військових губернаторів Миколаєва і Севастополя протягом 1794-1900 років. Експозиція музею розміщується у 12 залах і налічує близько 3 тисяч музейних предметів, які відображають історію створення Чорноморського флоту, яка тісно переплетена з історією Миколаєва, знайомить з кораблями миколаївської побудови, з біографіями історичних осіб, які приймали участь у створенні та розвитку флоту та міста, з досягненням сучасних миколаївських корабелів. Флотський бульвар – пішохідна вулиця в історичній частині Миколаєва, на лівому березі річки Інгул, що відкрита в 1826 році і відтворена за зразком Приморського бульвару в Одесі. Вся архітектура бульвару присвячена морським орнаментам і духу суднобудування. Ці знаки можна побачити і в ліхтарях, що розташовані вздовж бульвару, і в якорі, що символізує собою міць військово-морського флоту. На території бульвару розташовані Миколаївський шаховий клуб, пам'ятник адміралу Степану Макарову, старовинна гармата, пам'ятний знак на честь заснування міста, дитяче містечко, пам'ятник полковнику Михайлу Фалєєву, який керував будівництвом міста і корабельні, а також фонтан. У Миколаєві варто відвідати відому астрономічну обсерваторію, яка є однією з найдавніших обсерваторій в Україні та Східній Європі і включена до попереднього списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО від України. Заснована в 1821 році адміралом Олексієм Грейгом як морська з метою забезпечення Чорноморського флоту картами та навчання морських офіцерів астрономічним методом орієнтування. Збудована за проєктом архітектора Чорноморського адміралтейства Федора Вунша і до наших днів збереглась в незмінному вигляді. Розташована на найвищій точці міста на Спайському кургані 52 метри над рівнем моря. Має унікальну колекцію понад 150 експонатів, астрономічних приладів та інструментів, годинників, книг, фотографій та карт, які становлять фонд музею-обсерваторії, що розміщується в круглому залі головної будівлі і двох астрономічних павільйонах. Нині це пам'ятка архітектури загальнонаціонального значення, має статус науково-дослідного інституту, який, крім науково-дослідної роботи, також займається просвітницькою діяльністю. Зоопарк у Миколаєві – це місце, яке обов'язково потрібно відвідати, адже це один з найбільших в Україні зоопарків, який входить до трійки Європи за видовим розмаїттям. Займає площу 19 гектарів, на якій мешкає більше 460 видів тварин, понад 5600 особин, з яких 220 занесені в Міжнародну червону книгу. Зоопарк створено в 1901 році. Його засновником був Микола Леонтович. Першими мешканцями зоопарку стали акваріумні рибки. Пізніше з'явився зоосад, який постійно поповнювався новими видами тварин і перетворився на повноцінний зоопарк. Гуляючи поміж вольєрами, можна побачити безліч екзотичних тварин. Багато з них живуть тільки в Миколаївському зоопарку. Величезні слони і бегемоти, тигри і леви, лемури-сурикати. У 2006 році в зоопарку відкрито колекцію сад живих тропічних метеликів.